Мої вітання в ефірі «Тема дня». Дніпропетровщина отримала 10 доз сироватки від ботулізму. Їх доставили до лікарень Дніпра та Кривого Рогу. Про це нам сповістили у департаменті охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Централізоване міністерство закупило на всі регіони вакцину проти ботулізму. В Днепропетровскую область поступило 10 доз этой вакцины, которые распределены между нашими крупными больницами. Это областная детская больница, 21-я больница в городе Днепр и Криворужская инфекционная больница. На сегодняшний день этой вакцины есть в наявности. В случае возникновения случая ботулизма они будут использованы. Що ж робити іншим жителям Дніпропетровщини, якщо у них будуть виявлені ознаки цієї небезпечної хвороби, у Дніпро ОДА обіцяють наступне. Якщо випадок ботулізму буде в іншому населеному пункті, вакцину перевезуть. Сироватка канадського виробництва допомагає проти 7 генотипів токсину ботулізму. Всього в Україну завезли більше 200 флаконів антитоксину. Його розподілили між регіонами. Тож, якою є ситуація з ботулізмом на Дніпропетровщині та як убезпечити себе від цієї смертельно небезпечної недуги, розкажуть наші спікери. Начальниця відділу санепіднагляду і організації розслідування спалахів Головного управління Держпродспоживслужби у Дніпропетровській області Неля Полюхович. Також сьогодні разом із нами лікар-інфекціоніст міської клінічної лікарні номер 21 імені професорки Попкової Володимир Чумак. Вітаю вас, гостях у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Нелі, тож якою на сьогодні є ситуація з ботулізмом? Чи зареєстровані випадки захворювання у Дніпрі та області? Сьогодні, збираючись буквально до вас на передачу, ми отримали повідомлення з Нікополі про ще один випадок реєстрації саме ботулізму у мешканки міста Нікополь. Взагалі, за звітній період у поточному році у нас це зареєстрований третій випадок ботулізму. Перший випадок у нас був зареєстрований ще на початку року. Це у мешканки Верхньодніпровського району, вагітна, яка була потрапила сюди до нас, до Дніпра, у лікувальний заклад, і надавалася відповідна медична допомога. Другий випадок – це теж був 57-річний мешканець міста Нікополя, теж потрапив до лікувального закладу з захворюванням на ботулізм, підозрою на ботулізм, надавалася медична допомога, але, на жаль, хворий помер, і на розтині тіла було встановлено, що все-таки він помер не від ботулізму, а від отруєння хімічними речовинами невстановленого хімічного складу. І оце буквально вчора, знову ж, випадок в Нікополі, мешканка міста, 44 роки, теж потрапила в важкому стані до лікувального закладу. Усіх цих пацієнтів пов'язує те, що всі вони напередодні захворювання вживали в'ялену рибу домашнього виготовлення, тобто і таким чином якби встановлено саме підозру на захворювання на ботулізм. Якою була ситуація у минулому році? За 2018 рік по Дніпропетровській області було зареєстровано 4 випадки саме захворювання на ботулізм, летальних, на щастя, не було. Ми почули коментар представника Департаменту охорони здоров'я з приводу вакцин. 10 доз – це немало на всю область? Ну, маючи якби таку статистику, по Дніпропетровській області в нас ніколи не було більше 10 випадків. 6-4. Пригадати 91-й рік там було багато. Ніколи випадків не було. І якщо по Україні, то статистика по Україні говорить про те, що теж десь 80, ну, до сотні випадків на ботулізм. Наша область 4-6. Людині ставлять діагноз ботулізм, як її отримати сироватку. Ми почули з коментаря, що вони є тільки у Кривому Розі та Дніпрі, а якщо пацієнт знаходиться, скажімо, там у Васильківському районі, яка процедура? Хочу сказати про те, що для перших пацієнтів в першому і другому випадку, коли в нас були, то не дивлячись на те, що в області взагалі не було цієї сироватки, пацієнтам її доставляли з Києва.
направлялася. Тому вже ми маємо, якби це добре, що вона є в нас в області, і перерозподіл цієї сироватки, я думаю, не викличе якихось там затримки, і пацієнти отримають своєчасне лікування, своєчасну якби медичну допомогу завдяки тому, що вона знаходиться саме на території області. Пане Володимире, у який час з моменту виявлення хвороби необхідно ввести сироватку пацієнту? Зараз ми остановимося на цьому моменті. Я хочу підтримати свою колегу в плані того, що наконец-то наверное, в медицинской реформе появился какой-то проблеск децентрализации, приближения все-таки медицинской реформы ближе к людям. Это то, что все-таки сыворотку распределили по регионам. Если раньше сыворотка находилась в Обухове, это под Киевом, и для того, чтобы ее доставить, уходило иной раз до 24 часов, что не совсем было правильным, потому что при подозрении на ботулизм или при постановке диагноза ботулизм сыворотку надо вводить сиюминутно. То есть, если больной поступает с диагнозом ботулизм, основным правилом лечения по всех стандартах является введение противоботулинистической сыворотки, или как сейчас вот мы получили канадский анатоксин противоботулинистический. Поэтому сыворотка вводится сразу же при поступлении. Но не всегда может вводиться сыворотка у больных с ботулизмом. Все зависит от того, на какие сроки заболевания поступил больной. Если это уже составляет 7-10 день с момента употребления какого-то пищевого продукта, обсемененного кластридиями и вызвавшего заболевание ботулизм, и отсутствие нарастания неврологической симптоматики, стабильность в артериальном давлении, отсутствие проявления дыхательной неврологической симптоматики, введение сыворотки уже не совсем показано. Але ж як тоді рятувати пацієнта? Чи немає шансів? Шанс є завжди. Сиворотка дає ефект в перші дні заболівання, коли чоловік отравився і була введена сиворотка, тому що токсин всасується через кров. Большая часть, 80% токсина всасується в перші сутки з моменту заболівання. А через 4-5 дней тот токсин, который не всосался через слизистую, не попал в кровь, не поразил нервное окончание, он через 4-5 дней выводится в неизмененном виде с мочой. И дальнейшее введение сыворотки совершенно не показано. Раньше существовало в советское время две школы лечения ботулизма. Это Московская и Ленинградская школа. Одни доказывали, что достаточно одного введения сыворотки для лечения ботулизма, другие настаивали на том, что надо довводить сыворотку при нарастании какой-то неврологической симптоматики. То есть одна доза сыворотки, которая составляет 25 тысяч единиц противоботулинистической сыворотки, достаточно для того, чтобы связать тот токсин, который попал в организм. Для детей и дорослых антитоксин одна? Разницы никакой, один и тот же. Якщо не ввести антитоксин вчасно і якщо, власне, не надавати ніякої допомоги, якщо пацієнт не буде звертатися до лікарняного закладу, скільки в середньому проходить часу від моменту зараження до, не дай Боже, летальних наслідків? Ну, інкубаційний період складає в середньому від нескольких часов, від 4 до 6 часов, до 10 днів. Чим коротше інкубаційний період від моменту употреблення пищевого продукту до появления клінічних проявлень, тим тяжелее протікає заболевання. Якщо ж клінічні проявлення возникають там, на 7-10 день, то це заболевання вже буде протікати в легкій формі. Другий момент – все залежить від типу токсина. Сама кластридия ботулини, она вырабатывает около 8 серотипов токсина. И основными токсинами являются тип А, Е и Б, которые циркулируют у нас в Украине. И вот уже по указанию больного на наличие пищевого продукта, который он использовал в своем рационе, можно предположить, какой тип токсина вызвал это заболевание. Если типы А и Б – это в основном колбасные изделия, овощи, различные грибы, то тип Е, это, как правило, чаще всего указывает на источник инфекции рыбу. До речі, що знають містяни про ботулізм та шляхи зараження ним, пропоную дізнатися із нашого соцопитування. Сразу нужно обратиться к врачам, они тебя в обязательном порядке ложат в больницу на очень долгосрочный срок. Но я знаю, что в Украине есть одна проблема.
у нас нет вакцины. Она не закупается, и с этим надо что-то делать, потому что очень большинство людей, количество, как я видела, по процентам гибнут. Наскільки я знаю, ботулізм – це важке захворювання, яке впливає на нашу нервову систему та саме цими бактеріями ботулізму. Ці бактерії містяться у рибі, домашній ковбасі та консервах. Проблема в тому, що я знаю, у нас обмежена кількість сироватки, яка може допомогти кожній людині. Адже якщо це так лихо трапилось, то час дуже обмежений. Ботулізм – це інфекційне захворювання, яке може вражати центральну нервову систему, і навіть відомо про велику кількість смертельних випадків від ботулізму. І наскільки я знаю, це токсини, тобто збудниками хвороби є токсини, і вони можуть міститися у немитих овочах, фруктах, у якихось інших продуктах, м'ясі, в'ялені рибі. Тому от саме вони можуть бути збудниками. Ботулізм – це дуже опасна болезнь, передається вона через вяленую, либо через копчену, річну, либо ставкову рибу. Но вона опасна з-за того, що у нас в Дніпропетровській області немає вакцини від ботулізму, тому вона дуже опасна і літальні сходи дуже часто відбувають. Знаю захворювання, але що це таке, не знаю. Як передається? Не знаю, можете розповісти? Взагалі слышав, але не знаю, що це таке. Як передається? Нереально. Через укуси собак чи ні? Не то. Насколько я знаю, там недавно, ну как недавно, может пару месяцев назад от ботулизма там человек 30 шаурмы поел и слегли в больнице. Ботулизм? Не знаю, но знаю, что это какая-то новая болезнь, болячка какая-то новая. Желтуха. В простонародье нет. Как передается? Кровосмешение и грязные руки в основном. А через очень сложно, ну да, это возможно. Смотря не нашей медицины, к сожалению. Есть альтернативная физика, есть альтернативная медицина, которые рассматривают эти вопросы. А классические науки под сукно ложат ряд решений. Панове, багато різних версій прозвучало, і зі сказом плутають ботулізм із жовтяницею. Хотілося б почути професійну медичну точку зору, пане Володимире. А ви знаєте, мені дуже понравились висказування наших жителів міста Дніпра. Хочеться відмітити те, що в настоящее время, на сьогоднішній момент, жителі міста Дніпра ніхто не заболів ботулізмом. Останні три случаї – це люди з району, тобто обласні больні. Следующий момент. Незнание проблемы, не надо говорить о том, что надо списывать на какую-то квантовую теорию там, или еще что-то, кто-то нам приедет и поможет в этом заболевании. Это заболевание известно еще с 18 века, а то и ранее. Просто оно называлось нервно-паралитическое заболевание. Не знали этиологии и патогенез этого заболевания. В настоящее время не составит труда ни одному опытному врачу, который хотя бы раз увидел ботулизм, отличить его от какого-то другого заболевания. Оно имеет четкую клиническую картину, которая не может быть спутана с каким-то другим заболеванием. Бывают некоторые заболевания энцефалиты, которые надо дифференцировать с ботулизмом. Но, как правило, наличие эпид-оснований, то есть источника инфекции и проявления даже первых клинических проявлений – уже может наталкивать на мысль не только опытных врачей, но и семейного врача на то, что у человека ботулизм. Давайте еще раз нагадаем, какие же клинические ознаки ботулизма? Основными клиническими проявлениями начинается первое – это появление сухости в ротовой полости. Первые сутки заболевания иногда, если есть микс инфекция, то есть сам ботулотоксин в организме, который всосался, и наличие патогенной флоры – в кишечнике сальмонелла, шигелла или каких-то условно-патогенных микроорганизмов может вызывать дисфункцию желудочно-кишечного тракта, что может проявляться диарейным синдромом. Но, как правило, это все и может быть повышение температуры в первые сутки. Как правило, к концу первого дня уже этот диспептический синдром полностью исчезает. Исчезает диарейный синдром, температура тела нормализуется, и на первый план выступает высокая сухость в ротовой полости. Больному тяжело говорить, без того, что он сделает глоточек воды, ему тяжело повернуть язык в ротовой полости. В дальнейшем возникает нарушение остроты зрения, то есть
человек вдаль видит лучше, чем вблизи. Потом возникает осиплость и гнусавость голоса. Человека можно не слышать, когда он говорит, то такая осиплость голоса возникает. И в дальнейшем уже, если не произведена, не оказана медицинская помощь, то клиника заболевания может прогрессивно, как лавина, накатываться. Это может проявляться острой дыхательной недостаточностью. Сейчас уже даже доказано поражение сердца, развитие миокардита в ранние сроки, такие же самые, как и при дифтерии. И присоединение вторичных осложнений. Это, в первую очередь, воспаление легких, пневмонии. Пані Нелю, давайте ще раз нагадаємо, які ж продукти влітку краще не вживати. Ну, справа в тому, що клостридія ботулізму і саме токсин, він виробляється в харчових продуктах у наслідок безкисневого середовища. Коли потрапив на саме клостридію ботулізму в харчовий продукт, потрібно безкисневе середовище. Тобто найбільшу загрозу для населення становлять харчові продукти – це в'ялена риба, частіше всього, це консервовані овочі, гриби. Реєструються випадки, коли бувають саме причиною виникнення ботулізму. Ну, ось це основні такі, якби, харчові продукти. Тож, яких правил необхідно дотримуватися у домашньому консервуванні? Ну, основне правило профілактики ботулізму – це, перш за все, дотримання чистоти сировини. Чим частіше будуть помиті овочі для консервації, чим частіше і буде патрана риба для в'ялення або консервування там, різних різновидів, тим буде мінімізовано саме можливість потрапляння клостриді ботуліну до харчового продукту, до приготовленого харчового продукту. Отже, це основні якби такі будуть правила. І наступне правило – це, звичайно ж, при консервуванні використовувати достатню кількість солі при солінні, дотримуватися температури відповідної при консервуванні, консерви виготовлені саме. І це, як каже, приведе саме до мінімізації. Та банка з ботулотоксином якось відрізняється від консервації нормальної, яку можна вживати? Насторогу у громадян повинна викликати та консервація, яка має здутість. Ні в якому разі не можна вживати харчовий продукт консервований, який має бомбажний вигляд, саме ця банка консервована. Риба промислового виробництва та ботулізм. Яка ситуація в Україні та області? На щастя, саме з рибою промислового виготовлення у нас випадків не реєструвалося в області взагалі, а в Україні… Це у цьому році? Це у цьому році в області взагалі. І в останні декілька якби, років, я працюю в службі вже майже 10 років, у нас промислового виготовлення на території області не було. Ботулізму переважно це всі випадки, які пов'язані з купівлею риби в'яленої або харчових продуктів на стихійних ринках. Або в домашніх умовах. До речі, яку відповідальність можуть понести виробники за небезпечну для нашого життя та здоров'я харчову продукцію? Далі коментар юриста. З приводу відповідальності за продаж неякісної продукції, тобто такої, що загрожує життю, здоров'ю громадян, ситуація в законодавстві нашому дещо залишається неврегульованою з точки зору якраз захисту прав споживачів. В першу чергу, коли буде мати місце продаж неякісної продукції, потрібно убезпечити себе шляхом, якщо це придбано на ринку, неякісну продукцію, рибу, будь-що, це, звичайно, потрібно перестрахуватися, щоб по якісь свідки, щоб можна було зрозуміти, в кого ти купив. В магазині це, звичайно, зберігати чек обов'язково про покупку і звертатися відповідно до закону про захист прав споживачів. До такого продавця можуть бути застосовані санкції, штрафи різного роду або взагалі заборона йому продавати, якщо це буде, знову ж таки, доведено в судовому порядку. Якщо говорити про кримінальну відповідальність, то випадків за роки незалежності, стаття 227 Кримінального кодексу, засуджено лише декілька осіб. Наш законодавець з 2011 року законодавство не змінював, і на сьогоднішній день для того, щоб притягти до кримінальної відповідальності продавця за виробника неякісної продукції за статтею 227 Кримінального кодексу, потрібні збитки в великих розмірах. На сьогоднішній день це майже півмільйона гривень. Таким чином, виробники продукції переживають не за якістю продукції,
продукції, а за кількість товарів на певну суму, щоб не порушити, щоб не було кримінальної відповідальності. Якщо говорити про кримінальну відповідальність, це штраф від 8,5 тисяч гривень до 17 тисяч гривень. Тобто треба випустити неякісну продукцію, умовно кажучи, на 500 тисяч гривень, щоб отримати штраф в 17. І це виробнику це дуже тяжко доводити. Якщо придбати вялену рибу на березі моря чи річки, то як потім довести, що хтось в нього купив, звідки походження. Тому якщо ми бачимо ті невеличкі точки роздрібної торгівлі, де люди придбали, отруїлися, то їх просто вже місцева влада розриває договори оренди, і вони перестають реалізовувати відповідну продукцію, штрафні санкції, але знову ж таки це вже суто в судовому порядку. А відповідальність виробника існує тільки тоді, коли це зроблено спеціально, коли навмисно випускається велика кількість продукції. На сьогоднішній день виробники, юристи на великих підприємствах, що виробляють продукцію, вони чітко знають, що потрібно не порушити певну кількість на певну суму. І тому відповідальність фактично до, щоб говорити про кримінальну відповідальність, наприклад, виробника якогось морозива, такого ніколи не буде, оскільки потрібно виробити такої продукції на таку суму, що це довести в суді фактично неможливо. Тому залишаємося самі на собою. Потрібно чітко розуміти, що можна купувати, що ні і в кого. Тож, купуючи сушену чи в'ялену рибу промислового виробництва, на що необхідно звертати увагу в першу чергу, пані Нелю? Ну, перш за все, на маркування, якісний харчовий продукт, який промислово виготовлений, він повинен бути маркований, повинен бути вказана адреса, юридична адреса, потужність, де виготовляється це. І, звичайно ж, в'ялена риба промислового виготовлення буде вона патерною, тобто вона не буде якби цілісна, вона повинна бути обов'язково очищена, без внутрішніх. Пане Володимиру, ви хотіли доповнити пані Нелю з приводу безпечного консервування. Ну, я хочу вже, коли у нас времени в ефірі остається менше, сказати слідуюче. Не треба грати в русскую рулетку і покупати рибу, какую-то консервацию для домашнего соления на стихийных рынках, потому что это может, правильно говорил юрист, может повлечь за собой летальный исход. А вы услышали, во сколько оценена жизнь человека? От 8 до 17 тысяч гривен, вне зависимости от того, кто произвел, или кто продал, или кто купил эту рыбу. Поэтому, в первую очередь, не знать то, что ботулотоксин, особенно в рыбе, он размножается в желудочно-кишечном тракте рыбы. И особенно там, где рыба с икрой. Поэтому лучше, если уже так хочется поесть тарань или копченую какую-то рыбу, лучше брать потрошенную рыбу без внутренностей. Тогда вероятность того, что вы заболеете ботулизмом, практически сравнивается к нулю. Второй момент. Токсин, который вызывает это заболевание, он по органолептическим свойствам ничем не отличается. То есть никакого запаха, привкуса совершенно нету, и употребляем, мы можем даже не догадываться о том, что эта рыба инфицирована ботулотоксином. Следующий момент. Обращать, конечно, то, что маркировку, но и сроки изготовления, и сроки реализации любого продукта. Касается это рыбы или каких-то консервных изделий и других продуктов, которые сделаны из овощей и фруктов. Потому что плохо промытые, попадая споры в анаэробные условия, могут продуцировать вегетативную форму, которая будет вырабатывать токсин. И, конечно, соблюдение правил личной гигиены во всем. Потому что от нашей культуры зависит состояние нашего здоровья тоже в первую очередь. А все остальное, что зависит от медицинских работников, при наличии сыворотки и необходимого медицинского оборудования, жизнь наших пациентов будет в безопасности. Якщо декілька людей в одній компанії вживають рибу чи консерву, заражену ботулотоксином, чи означає це, що всі захворіють? Ні, не означає, що це всі заболіють. Із 10 чоловік може заболіти один, або наоборот, із 10 може заболіти 9, а один може не заболіти. Тому що, як правило, ботулотоксин, він розположений гнездно, тобто розпространення токсина розположено гнездно. І той, хто съел, например, если это вяленая рыба, ближе к голове, вот брюшную, брюшко рыбы, и тот, кто съел хвост, вероятность заболеть больше у тех, кто съел переднюю часть рыбы, и тот, кто съел хвостик, минимальная часть. Ну, это не обязательно. И концентрация ни специй, ни высоких процентное состав соли, даже до 8, до 18%, ни ферменты нашего желудочно-кишечного тракта не могут нейтрализовать ботулотоксин. Чи передається захворювання повітряно-крапельним шляхом? Нет,
Это фекально-оральный механизм передачи. И это заболевание никогда не принимает картину эпидемии или пандемии. Это бывает или единичные случаи, или незначительные вспышки, если употребляло большое количество какой-то обсемененный продукт одновременно. На жаль, ефірний час вплинув швидко. Я щиро вдячна вам за те, що сьогодні були у нас в гостях і надавали вичерпні відповіді. Наостанок хочеться побажати здоров'я усім. Це була тема дня. Я її ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.